Коли в мене закінчиться каденція обласної ради, я можу тепер погашувати марки після того, тому що це вже не перший, не другий, не третій раз мене запрошують. Дякую за це. І з приводу мотивів марок, полтавські мотиви вони превалюють, тому що навіть і фраза «Доброго вечора з України» – це фраза хлопців з Кременчука, які написали відповідний трек. А я думаю, що Полтавщині вже потрібно мати власну марку, і якраз Гадяцьке сафарі, я думаю, що однозначно заслуговує на те, щоб бути в такій колекції марок України. Всіх зі святом!